Конституційний суд продовжив розгляд позову Верховного суду України та 47 депутатів щодо відповідності Конституції закону про очищення влади. Слухання розпочались вчора, у залі не обійшлось без суперечок. Зокрема, народний депутат Єгор Соболєв заявив, що семеро з конституційних суддів не мають права ухвалювати висновок щодо цього закону, бо самі підпадають під люстрацію. Сьогодні він знову поставив це питання. Голова КС Юрій Ваулін вимкнув йому мікрофон. Як розвивались події далі і що зараз відбувається в будівлі на Жилянській, спитаємо Григорія Пирліка. Він на прямому зв'язку. Григорію, тобі слово. Валерія, у засіданні Конституційного суду зараз оголошена перерва. До її початку сторони, а саме представник Верховного суду Олександр Волков та представник Верховної Ради нардеп Єгор Соболєв змогли поставити питання одне одному. Нагадаю, що Верховний суд України був один з ініціаторів сьогоднішнього провадження, бо судді Верховного суду оскаржують питання, положення щодо звільнення суддів та люстрації працівників правоохоронних органів. А Єгор Соболєв був одним з авторів закону про очищення влади. У своєму виступі Єгор Соболєв заявив відвід сімом суддям Конституційного суду, які зараз розглядають провадження щодо люстрації. Він нагадав, що зараз СБУ розслідує кримінальну справу щодо узурпації влади Віктором Януковичем, а саме також і зміни Конституції у 2010 році. Можемо послухати думку Єгора Соболєва, його мотивацію та відповідь представника Верховного суду Олександра Волкова. Ми вранці разом з директором департаменту люстрації Тетяною Козаченко, яка представляє позицію уряду, зареєстрували від Верховної Ради і від уряду клопотання до суддів Конституційного суду про відвід сімох суддів, які, на нашу думку, не мають права розглядати закон про очищення влади, оскільки самі є тими людьми, що давали Януковичу ці диктаторські повноваження, сприяли, по суті, узурпацію влади, внаслідок якої почався Євромайдан і був прийнятий закон про очищення цієї самої влади. Верховний суд на тій стадії, де я особисто не приймав участь, клопотань про відмову, про відвід складу Конституційного суду чи комусь із суддів не заявляв. І підстав зараз, законних підстав, підстави для відводу повинні бути мотивовані. Не довіряти діючому Конституційному суду, який має повноваження, а кому тоді? Додам, що дійсно Юрій Баулін відключав мікрофон Єгору Соболєву. Він сказав, що зараз не та стадія для того, щоб розглядати клопотання. І наостанок ще додам, що сьогодні не слід очікувати рішення Конституційного суду, оскільки зараз триває стадія усних слухань, а далі судді у закритому режимі будуть обмінюватися думками одне з одним і потім згодом оголосять рішення. Валерія. Дякую. Григорій Пирлік з Конституційного суду. Там сьогодні триває слухання щодо відповідності Конституції закону про очищення влади.